Доброго ранку, 7.15. Факти продовжують інформувати про головне на цю мить у студії Юлія Сенок. 12 автобусів, майже весь автопарк згорів у Золотоноші. Пожежа спалахнула вночі на території автотранспортного підприємства. Вогонь помітив охоронець, викликав поліцію і пожежників. До їхнього приїзду самотужки відігнав від вогню одну маршрутку. Ще 4 вдалося врятувати вогнеборцям. Поліція має кілька версій, зокрема підпал. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Приймалися дії по гасінню і локалізації пожежі, а також охолодження поруч стоящих автобусів. Внаслідок пожежі знищено 12 автобусів, один пошкоджений та врятовано 4 автобуси і 2 одиниці автотехніки. Кількість хворих на ковід в Україні наближається до 107 тисяч. За добу додалося 1799 недужих. Найбільше нових заражень – Чернівецькій області – 241. Тут до червоної зони потрапили 2 райони та обласний центр. Нині у Чернівцях не курсує громадський транспорт. Івано-Франківщина на другому місці – 170 нових пацієнтів. На Одещині додалося 145 інфікованих. В антирейтингу Київ тут за добу 209 хворих. Загалом у столиці вже понад 12 тисяч інфікованих. Кількість жителів планети, які заразилися коронавірусом, наближається до 24 мільйонів. Одужали понад 216 мільйонів. Майже 820 тисяч не вижили. Тим часом другої хвилі пандемії можна уникнути, вважають у Всесвітній організації охорони здоров'я. Адже медики навчилися швидше діагностувати COVID-19. Також УОЗ наголосили, нині інфекцію найбільше поширюють ті, хто хворіє безсимптомно. А от до лікування коронавірусу плазмою крові тих, хто одужав, яке дозволить у Сполучених Штатах, треба ставитися обережно. В організації наголошують, метод експериментальний і його дослідження ще триває. Європа більше не потребує надто жорсткого карантину, вважають у ВОЗ. Важливо, щоб школи відкрилися вчасно. Тим часом у різних країнах фіксують стрибки заражень. Зокрема, в Іспанії там знову посилили обмеження, заборонили масові зібрання та закликали людей уникати нетермінових соціальних контактів. Ізраїль до 1 жовтня продовжив заборону на в'їзд іноземців. Нагадаю, 2 дні тому Тель-Авів попросив Київ заборонити цього року традиційне щорічне паломництво юдеїв-хасидів до Умані. Олексія Навального отруїли, такий висновок експертів німецької клініки Шаріте. Туди російського опозиціонера доправили з Омська. Речовину точно не визначили, але одразу кілька незалежних лабораторій виявили у його організмі отруту з групи, до якої належить, зокрема, Зарин та Новічок. Лікарі Омська вже заявили, що нічого цього в Навального не знайшли. Політик надалі перебуває в штучній комі. Його стан оцінюють як серйозний, без гострої загрози життю. Нагадаю, Навальному стало зле у літаку, яким він летів із Томська до Москви. Літак посадили в Омську. Сперше тамтешні лікарі не поспішали із встановленням діагнозу. Затягували з перевезенням пацієнта до Німеччини, аргументували, що він не трансплантабельний. Офіційно Дональд Трамп – знову кандидат від республіканців на наступний термін президентства. Формальне висунення його кандидатури відбулося напередодні на з'їзді партії, що триває в Північній Кароліні. Щодо віце-президента також без змін пропонують залишити Майка Пенса. Нагадаю, вибори США 3 листопада. Трамп і Пенс змагатимуться із Джо Байденом і Камалою Харріс від демократів. За даними останніх опитувань, різниця у симпатіях скоротилася. За Трампа готові проголосувати. Голосувати 46% респондентів, за Байдена – 50%. У порту Бейрута військові знайшли майже 80 контейнерів з небезпечними хімікатами. Як повідомляють Збройні сили Лівану, під час обстеження території порту спочатку виявили 25 контейнерів з потенційно небезпечними хімічними речовинами, а потім ще 54. Через знахідку довелося вживати необхідних заходів, адже витік хімікатів становить загрозу для життя. Нагадаю, 4 серпня у порту Бейрута стався потужний вибух. Здетонувало майже 3 тисячі тонн селітри, заарештували 19 чиновників, зокрема гендиректора порту і главу митної служби.